Продовжується прямий ефір на телеканалі АТR. Я дякую, що ви залишаєтесь разом із нами і довіряєте нам. Доброго дня. Мене звати Аліна Блохіна і я рада представити вам гостя цієї ефірної години. Це Валентин Гладких, політичний експерт громадського об'єднання «Слово є діло». Пане Валентине, доброго дня вам. Добрий день. Власне, розпочинаємо ми із такого. Президент Росії Володимир Путін дав пряму вказівку анексувати Крим на вузькій нараді з першими особами Російської Федерації у ніч з 22 на 23 лютого 2014 року. Про це на допиті в Оболонському суді Києва у справі про державну зраду Віктора Януковича розповів екс-депутат Держдуми Російської Федерації Ілля Пономарьов. Числа Путин чуть было не попал в авиакатастрофу в Сочи. На вертолете была там жесткая посадка у него, и он это воспринял как покушение, попытку покушения с участием иностранных спецслужб. И в этот же день состоялось, там, как известно, бегство Януковича, поэтому у него было такое настроение, что вокруг заговор. И в ночь с 22 на 23 было собрано узкое совещание. И именно на этом совещании Путиным был поставлен вопрос об аннексии Крыма. Пане Валентине, от ще, скажімо так, негласними подробицями обростає і справа щодо держзради Віктора Януковича, власне, ті дії, які вчинялися тодішніми українськими чиновниками і президентом Російської Федерації Володимиром Путіним. Що далі? Як гадаєте, чи можуть ці свідчення, зокрема і пане Пономарьова, послужити, можливо, у майбутньому певним механізмом для того, щоб притягти до відповідальності безпосередньо тих осіб, про яких йдеться під час судових засідань, бодай не в українських судах, а можливо в європейських інстанціях? Ну, оскільки цей допит відбувався в процесі судового розгляду справи про державну зраду Віктором Януковичем, да, то тут треба зважати, що чи це свідчення, воно, власне кажучи, сприяє там обвинуваченню, чи навпаки сприяє захисту, взагалі, які можуть бути наслідки в цьому судовому процесі. Так от, якщо в цьому судовому процесі його розглядати, то той факт, що рішення було прийнято в цей період, воно навпаки дає підстави сумніватися в тому, що Янукович скоїв державну зраду. Чому? Тому що на той момент ми його вважали вже як людину, яка самоусунулася від виконання функцій президента України. І це треба усвідомлювати. Тобто ми дуже часто, не ми, мається на увазі, а ті, хто є ініціатором подібних процесів, не зовсім усвідомлюють, які будуть правові наслідки. Вони дуже зациклені на якихось пропагандистських аспектах і не зовсім розуміють, яке це може мати тлумачення в правовому полі. Тому сам факт анексії Криму, він все, і він доведений, доконаний, є оцінка, ми говоримо там незаконно, анексія Криму. Хоча це, як на мене, тавтологія, тому що анексія не може бути законною. Сам факт, що вона є анексія, це вже є порушенням норм міжнародного права. Чи будуть притягати винуватців, які скоїли або були причетні до скоєння цього злочину, причому це є злочин як з точки зору українського національного законодавства, це як замах на територіальну цілісність України, так і з точки зору міжнародного права. То зрозуміло, що винуватців можна притягати до відповідальності як в українських судах, так і в міжнародних судах. Але це те, що стосується анексії Криму. Це те, що стосується цього агресії збройної в окремих районах Донецької і Луганської областей. Але в ситуації з Януковичем, я боюся, що це свідчення зараз якраз його захист буде використовувати на свою користь. І в даному випадку, якщо вже так продовжувати цю логіку процесу, мені взагалі дивно, чому ми тягаємо цього Януковича з обвинуваченням в державній зраді і водночас якось не дуже поспішаємо притягати Януковича та його оточення за обвинуваченнями, наприклад, в інших справах. Зокрема, в результаті їхньої економічної діяльності. В цьому контексті мені видається значно більш перспективною навіть справа з колишніми вишками Бойка, які виявилися не вишками Бойка, а було нарешті встановлено, хоча мені, чесно кажучи, дивно, скільки часу було потрібно Генеральної прокуратури для того, щоб усвідомити річ, яка була людям, була очевидна з самого початку, що керівник Міністерства енергетики не міг впливати на процес, який, Нафтогаз України, який завжди перебував в той час під керівництвом, власне кажучи, так званих младоолігархів, Саші-стоматологів і тому подібних речей. Так от, якщо б ми почали оцю справу копати,
Ну то я думаю, значно швидше б і легше було б доказати склад злочину, ніж довести склад злочину у справі про державну зраду. І виникає наступне запитання: ну чому досі цього не відбувається? Чому недостатньо, скажімо так, сьогодні зусиль приділяє Генеральна прокуратура тому, щоб розслідувати, в тому числі і ситуацію з цими вишками тепер вже Арбузова і Януковича. Там є що копати, і там можна швидше це нарити. А відповідно і там не буде політичного змісту, бо це економічний злочин. І на підставі рішення вже можна вимагати екстрадиції Януковича або інших фігурантів цієї справи. І тут ще один нюанс. Дуже показовою є реакція на зміну позиції ГПУ стосовно цих вишок. Дуже болісно відреагували, власне кажучи, фігуранти і Арбузов, і Янукович на те, що, виявляється, тепер вони розглядаються як підозрювані в цій справі. Але, пане Валентине, тут є кілька але. Навіть якщо були б кримінальні провадження, про які ви говорите, стосовно там і певних корупційних безпосередньо там діянь пана Януковича і його близького оточення, ми маємо все одно процедуру заочного засудження. І тому хоч в цій справі фактично, фізично ми не бачимо Януковича на судових засіданнях, то якщо це процедура заочного засудження, яка була б застосована, вочевидь, і в інших судових процесах, то тоді від кількості або від змісту справ мало що змінилося. Змінилося б. Чому? Тому що обвинувачення в державній зраді, воно вже апріорі або імпліцитно містить політичну складову. А ми знаємо, як європейське співтовариство болісно реагує, коли починається розмова про політично вмотивовані процеси. Ми знаємо, як вони болісно реагують, коли починають говорити про те, що використання кримінального судочинства для того, щоб з'ясовувати стосунки зі своїми політичними опонентами. Ми знаємо, як українське суспільство сьогодні дуже болісно реагує на те, що чимало представників злочинного режиму Януковича на сьогоднішній день з правової точки зору виявляються абсолютно чесними, порядними громадянами, бо їхню вину не встановлено і не доведено в судовому порядку. До чого я це все веду? Тому, шановні, давайте замість того, щоб займатися цією клоунадою пропагандистською, починати справи, де дійсно, по-перше, є очевидний, або більш-менш очевидний склад злочину. По-друге, щоб ці справи не мали політичного забарвлення. Бо яке політичне забарвлення має ситуація з тими ж самими вишками? Коли втупую, грубо кажучи, ці младі олігархи придбали ці вишки і на їхні фірми. Це чітко встановлено, що це їхні фірми, вони належали їм, надійшла неправомірна вигода. Де тут політика? Політики тут нема. І тоді можна було б вимагати, повторюю, екстрадиції пана Януковича. І в нього не буде тоді можливості потім звертатися до Європейського суду з прав людини. Добре. Пане Валентине, дивіться, тобто ви вважаєте, що справа щодо державної зради Віктора Януковича є політично мотивованою? Я, по-перше, вважаю, що вона є політично забарвленою, а наскільки вона є політично вмотивованою, це вже питання інше. І я в кращому випадку схильний розглядати справу Януковича про державну зраду. Якщо шукати раціональне зерно, то я його знаходжу лише в тому, що матеріали цієї справи в подальшому можуть бути використані українською стороною, коли ми будемо розглядати в ширшому контексті агресію Росії. В тому числі анексія Криму і збройна агресія на Донбасі. Але з точки зору обвинувачення Януковича це тупікова гілка, бо ми з одного боку визнаємо його людиною, яка самоусунулася від виконання президентських повноважень, а потім намагаємося йому інкримінувати, що він вже не будучи президентом України, скоює якісь дії, скоювати які він вже не мав відповідних повноважень. Якщо ми говоримо, я не виправдовую Януковича, просто що це не виглядало так. В жодному разі. Я навпаки намагаюся пояснити, що треба робити для того, щоб зрештою побачити Януковича за ґратами. Не просто цю дискусію, риторику, а як його дійсно все-таки сюди притягнути і встановлений законом спосіб ув'язнити. Дивіться, пане Валентине, от ви вже згадали про процедуру екстрадиції, говорите, що якщо б, до прикладу, це була справа так само щодо цих славнозвісних вишок, то можна було б запросити екстрадицію. Але ми розуміємо, що фактично екстрадиції можна вимагати і у провадженні щодо державної зради. Але звідки екстрадиції? З території Росії зрозуміло, що Російська Федерація, вочевидь, відмовить у екстрадиції Віктора Януковича. А тут є питання інше. Нас взагалі-то мало мусить цікавити те, що зробить російська сторона. Нас мусить цікавити в першу чергу, чи зробили ми все те, що ми могли і мусили зробити. Позиція
російської сторони мені зрозуміло давно, і ілюзій в мене жодних нема, як вони будуть себе поводити. Але в мене є претензії до українських правоохоронних органів. Чи вони зробили все належним чином для того, щоб, власне кажучи, відбулося те, чого ми прагнемо. Тому мені не зрозуміло, чому досі не готові ці всі подання на екстрадицію, умовно кажучи. Що ми зробили для того, щоб цього досягти? Що зробили ми? Тобто ми ототожнюємо себе зі сторони обвинувачення. Що зробили адвокати? Дивіться, от хотілося почути вашу думку щодо безпосередньо захисту президента-утікача спершу. Представники одного з адвокатських об'єднань, зокрема пан Сердюк, який вже відомий у цій справі так само, береться захищати Віктора Януковича. Потім відмовляється, начебто сам Янукович говорить про те, що він не потребує, власне, приватних комерційних захисників. Йому призначають державних адвокатів. Одного, другого, але знову ж таки Сердюк повертається і зараз захищає, представляє інтерес Віктора Януковича у суді. І при цьому сторона захисту просить допитати у суду 138 свідків, із яких суд, власне, задовольняє питання допиту 16 з них: Захарченка, Азарова, Клюєва, Шуляка, Лебедєва і тощо, колишніх посадовців. От в що вкладається логіка за сторони захисту? Тобто ми розуміємо, що фактично цих осіб навряд свідків сторони захисту ми побачимо у суді. Тоді наскільки грамотно побудована логіка захисту Віктора Януковича? Ні, так треба ж розуміти, яка мета захисту. Мета захисту полягає в тому, щоб пункт перший, або виправдати свого клієнта, тобто виграти судовий процес, або там, умовно кажучи, затягнути цей судовий процес, не дати можливості встановити вирок. Але так їм за це платять гроші. І подобається нам, не подобається. У нас є Конституція України, є презумпція невинуватості, є змагальний судовий процес. І в контексті цього мене дивує, знову ж таки, не їхня позиція. Вони роблять свою роботу. І, мабуть, за це отримують дуже непогану винагороду. Так я не розумію, чому ми до них, які можуть бути до них претензії. Претензії можуть бути, знову ж таки, лише до Генеральної прокуратури, до обвинувачення. Чи вони усвідомлювали мету і стратегію оборони, захисту, мається на увазі. Чи вони усвідомлювали, чи є у них доказова база, чи нема доказової бази. І от тут виникає проблема. Нащо було влаштовувати цю клоунаду, усвідомлюючи, що в результаті всіх скайп-включень ми лише даємо інформаційний майданчик для того, щоб вкотре українське суспільство, не лише українське суспільство, мали можливість почути чергову порцію тієї самої маячні, яку ми чули ще в далекому 2013-2014 роках. Я не причетний, це злочинні якісь дії якихось непонятних спецслужб, американці, печеньки, наколоті апельсини і всю цю маячню. Який правовий статус це має все і які наслідки цього будуть? Нащо Генеральна прокуратура розпочинає те, що вона не може довести до якогось пуття. Але дивіться, пане Валентине, я погоджуся з вами, що дійсно захисники, особливо, якщо ми зараз говоримо про приватних адвокатів, вони дійсно отримують грошову винагороду за свою роботу, тобто за представлення Віктора Януковича у суді. І безпосередньо ви вже сказали про дві ймовірні мети: або доведення невинуватості, або затягування процесу. Але сторона обвинувачення і сторона захисту має де юре право на те, щоб допитували свідків з обох сторін. І це процесуальний момент, який не можна викреслити. І що тоді може зробити Генеральна прокуратура, якщо законом встановлений порядок, що допитуються і одні свідки, і інші свідки. Але знову ж таки, цей перелік 16 осіб не видається таким, щоб можна було побачити цих персоналів у суді. Ні, так, що тоді має зробити Генеральна прокуратура? Якщо зробити крок назад, то можна поставити взагалі питання так. А яка доцільність взагалі в принципі була проведення цієї процедури заочного засудження? До чого це, власне кажучи, веде? Це запит суспільства. Ні, запит суспільства насправді був оновлення, очищення влади, дійсно встановлення законності. У нас, слава Богу, сьогодні чимало сидить людей, які голосували 16 січня за закони. І нічого нормально, нічого не інкримінує. Чому? Тому що це не є порушенням закону. І багато інших речей. Я вже говорив одну дуже неприємну річ. Вона неприємна в першу чергу і для мене самого, як для учасника Революції Гідності. Що в 2013-2014 роках злочинний режим Януковича мені видавався значно більш злочинним, і це видавалося мені значно більш переконливим, ніж сьогодні, після 4 років. Тому що ви мене вибачте, якщо ви за 4 роки, перебуваючи при владі, контролюючи ситуацію в країні, не спромоглися в законний спосіб
Ну не лише розслідувати ці всі злочини, а й встановити винуватців і притягнути їх до відповідальності. Ну то в мене виникає запитання, а чи був тоді той режим взагалі злочинним? Чи то була він злочинний з точки зору риторики? Чи він є і з точки зору політичної пропаганди? Чи він був злочинним з точки зору права? Якщо він був злочинним з точки зору закону і з точки зору права, то, будь ласка, доведіть мені це відповідними судовими процесами. Якщо ви це зробити не можете, то мимоволі виникають запитання, а був ли мальчик? І це є велика проблема. І тут справа, запит суспільства, насправді, він був очевидний і тоді. І треба ставити запитання, чи вибрали ви правильну стратегію для того, щоб цей запит задовільнити? Окей, яка тоді альтернатива процедурі заочного засудження? Екстрадувати не екстрадують, сам не приїде, тому що багато разів, коли Віктора Януковича запрошували фізично прийняти участь у судових процесах, його адвокати наполягали на тому, що йому на території України загрожує безпека, його життю і здоров'ю, він не приїде, бо боїться за себе. То тоді яка альтернатива? Безумовно, і є міжнародні конвенції, де чітко написано, що навіть росіяни, якщо будуть відмовлятися у виданні, я знаю, як вони будуть відмовлятися. Вони будуть посилатися на статтю певної конвенції, де чітко прописано, що можна не видавати громадянина в ту Україну, де є обґрунтовані підозри, що він не може розраховувати на правосуддя, де проти нього, умовно кажучи, порушена справа політично вмотивована. І вони будуть вкотре використовувати оцю риторику для того, щоб дискредитувати українську державу і українське правосуддя. І це треба усвідомлювати. Тому виникає запитання, нащо Генеральний прокурор в своїх публічних виступах робить заяви, які є політично заангажованими. Тому що Генеральний прокурор має політичне минуле, від якого позбутися важко. А було б добре, якщо б цього всього не було. Якщо б Генеральний прокурор у нас був просто сірим мишеням, який сидить і робить свою роботу, не вилазячи на екрани. Так можна сказати про будь-кого з української політичної еліти. Українська політична еліта ділиться на дві великі групи. Перша – це посадові особи, які призначаються, чи чиновники. І є політична еліта, яка, це ті, кого обирають. Це виборні посади. От ті, кого обирають, вони можуть ходити, потякати язиками. Це їхня робота. Це парламентарі, ті, хто в парламенті сидить. Чиновники себе так поводити не можуть. І якщо ми подивимося на досвід або на політичний процес Західної Європи, Сполучених Штатів Америки, то ми побачимо аналогічну ситуацію. Ті, кого обирає народ, тобто ті, хто залежить від виборців, от вони ходять і потякують. У них така робота. Їм треба подобатися виборцям. А ті, кого оці потякали, призначають на відповідальні посади, зазвичай тихенько собі сидять в кабінетах, тихенько собі роблять, і, як казав мій колишній шеф Лесь Степанович Танюк, не вилазять, як дурні з маслом на сонці. А у нас вони всі почувають себе, як зірки шоу-бізнесу. Але дивіться, у чиновників є бек. Хтось колишній мер, хтось колишній прем'єр-міністр, хтось ще хтось. І навіть попри те, що парламент, який був обраний 2014 року, начебто мав принести багато у Верховну Раду нових облич, хтось, точніше майже всі, мають певний бек. Мало хто займався бізнесом, і тут багато хто пас, це факт. Багато хто має бек, тому тут від політичної, скажімо так, від політичного підґрунтя відійти важко. Але це погано, тому що є таке поняття, як соціальна роль особистості. І ти мусиш розуміти, що якщо ти вчора був співаком, то ти, в принципі, міг в трусах чи без трусів танцювати на корпоративах у олігархів. Якщо ти потім потрапив в парламент, наскільки мені відомо, була така відома порнозірка італійська Чичеліна. Так от, коли потрапила в парламент, вона припинила зніматися в порно. Хоча у неї був дуже потужний бек. То мені хотілося, щоб і українські політики, після того, як вони переходять і починають виконувати іншу соціальну функцію, все-таки на це зважали. А у них просто, якась така легка шизофренія. Вони не можуть розуміти, вони хто журналісти, громадські активісти, вони опозиціонери, вони політики, вони урядовці. Хто вони? Всюди зради. Ні, це не зрада, це печалька, насправді говорячи так. І тут не є зрадою. Це, до речі, це є загально, до речі, культурною поведінкою. Це ж не тільки їх стосується, бо вони є плоть від плоті і кров від крові українського народу. Це ексгібіціоністська якась позиція, вона притаманна не лише їм. Просто їх більше помічають. І в тому є і відповідальність і засобів масової інформації.
Ну, у нас депутати, вони є експертами в усьому. Ну, у нього освіта ПТУ, і він починає розказувати про міжнародні відносини. Люди приходять в ефіри, і вони не розрізняють, чим відрізняється окупація від анексії. І це не заважає їм розмірковувати про якісь глобальні речі. До ще однієї теми, власне, перейдемо. Сьогодні у аеропорту Бориспіль детективи Національного антикорупційного бюро України та прокурори спеціалізованої антикорупційної прокуратури затримали міського голову Одеси Геннадія Труханова та його заступника, яких підозрюють у заволодінні майном шляхом зловживання службовим становищем. Наразі з усіма підозрюваними виконуються слідчі та процесуальні дії, повідомили у прес-службі НАБУ. Нагадую, що 13 лютого детективи НАБУ та прокурори САП повідомили про підозру 4 посадовцям мерії Одеси, у тому числі і чинному міському голові. За версією слідства, чиновники можуть бути причетні до схеми із завдання збитків місцевому бюджету Одеси. У вересні 2016 року мерія Одеси придбала будівлю, яка раніше входила до цілісного майнового комплексу державного підприємства «Завод Краян» за 185 мільйонів гривень у приватної структури, яка на початку 2016 року сама придбала цей комплекс на аукціоні, організованим ліквідатором держпідприємства за 11,5 мільйонів гривень. Отримані від мерії 185 мільйонів гривень фірма-продавець спробувала перерахувати компанії із ознаками фіктивності, керівник якої наразі перебуває у зоні АТО. В НАБУ зазначили, що спробі легалізації вдалося запобігти, і наразі, власне, триває судове слідство. Пане Валентине, досить довго очільник Одеси був у відпустці, згодом поїхав у відрядження. Була історія у пана Труханова із начебто російським паспортом. І от бачимо, що вже НАБУ дісталося його, дісталося у аеропорту Бориспіль. Власне, що далі? Чекати від цієї ситуації, тому що, здається, ледь не місяць його не було на своєму робочому місці. І як він так, по-перше, знаєте, це, напевно, буде перше питання. У Бориспілі його, власне, затримують, якщо місяць не могли знайти, а тут знайшли. Ні, ну тут треба знову ж таки розуміти дуже просту річ, що у нас пані Гонтарева там, я не знаю, вже рік у відпустці. Тобто треба розрізняти правопорушення від просто якоїсь дивної поведінки, в якій ми можемо вбачати ознаки якоїсь не зовсім доброчесної поведінки, як мінімум і як максимум правопорушення. Він мер Одеси, він пішов собі у відпустку, потім він міг ще захворіти, піти на лікарняне, ще бути на лікарняному, потім він міг взяти за власний рахунок відпустку. Тобто це в даному випадку не має жодного стосунку до цього кримінального провадження. Але, пане Валентине, якраз говорили про те, що він пішов у відпустку, відрядження і тощо, тому що знав про те, що на нього є справа у НАБУ. І фактично таким чином уникав слідчих дій. Чому тоді він повернувся із відрядження? Не зовсім розумію, так, а в чому проблема, який взаємозв'язок між тим, що НАБУ не могло проти нього проводити слідчі дії, де це написано, що НАБУ може проводити слідчі дії лише проти тієї людини, яка не є у відпустці, чи не є на лікарняному, чи там не є у відрядженні. Питання затримання. НАБУ ж не могло затримати Труханова, якщо він не відомо де, тому що правда? на затримання повинна відповідна санкція. Для відповідної санкції потрібно зібрати відповідну доказову базу, звернутися до антикорупційної прокуратури, вона мусить підготувати, не знаю, обвинувальний акт, чи що вони там роблять. Потім, я не знаю, там в суд, і суд відповідно мусив давати відповідну санкцію. Це питання не до Труханова, це питання знову ж таки до українських правоохоронних органів і до того, наскільки ефективно вони виконують свої функції, наскільки детективи НАБУ спроможні належним чином збирати доказову базу. Якщо вони її зібрали, і я сподіваюся, що вони її зібрали, і якщо вони зібрали її без порушень вимог Кримінального процесуального кодексу, так це було б прекрасно, бо суспільство, як ви правильно зазначили, вимагає, зрештою, щоб людей одіозних притягували до відповідальності. Але поки що у нас це все обмежується медійними приводами. Ми поговорили в ефірах, потім справи в судах розвалюються. І тоді вони розводять руками, вилазять знову ж таки з тим маслом, як дурні на сонці, і починають розказувати, що у нас корумповані судді, давайте створимо антикорупційний, і в ньому не будуть розвалюватися справи. Будуть і в антикорупційному суді розвалюватися справи, якщо детективи не почнуть належним чином виконувати свої функції. Ще хочеться, знаєте, зупинитися все ж таки на персоні Труханова, тому що не лише його пов'язують із корупційними справами, а також із організацією проросійських мітингів. І от питання саме було, скільки така людина ще буде, власне, очолювати таке місто, як Одеса. Що вам, можливо, відомо про персону Труханова і чи можна вже прогнозувати певний перебіг цієї справи? Пан Труханов буде стільки очолювати місто Одесу, скільки одесіти
мешканці міста Одеса будуть голосувати за нього на виборах. Це перший момент. І другий момент, він буде очолювати місто Одеса доки встановлений законом спосіб не буде доведена його провина. І тоді він просто поїде десь в жовті води на уранові рудники. Або там в інші місця відбування покарання. Доти він буде посідати цю посаду. Подобається нам, не подобається. Бо таке саме питання можна поставити до багатьох народних депутатів. Скільки вони будуть, рештою, сидіти в тій Верховній Раді? Та стільки, скільки ви будете за них голосувати, стільки вони там будуть сидіти. Або стільки, скільки їм будуть, скільки будуть правоохоронні органи заплющувати свої очі на їхню протиправну діяльність. От і все. І питання, знову ж таки, мені зрозуміла позиція Труханова. У мене нема жодної ілюзії з приводу Труханова. Але він робить те, що він мусить робити для того, щоб врятуватися, для того, щоб хорошо їсти, добре спати, красиво відпочивати, забезпечувати світле майбутнє своїм дітям. Він поводить себе раціонально. У мене є питання до тих органів, які ми, українські громадяни, делегувавши свої повноваження представницьким органам, уповноважували створити для того, щоб унеможливити для людей, які хочуть тільки для себе все мати і нехтувати державними, національними чи просто соціальними інтересами. Таких людей виловлювати і саджати. Все. А якщо реально ви не можете його посадити, так у мене претензія не до нього. Я не бачу взагалі доцільності вмовляти гвалтівників, вбивць, шахраїв, що ви, будь ласка, не крадіть, ви, будь ласка, не гвалтуйте, ви, будь ласка, не займайтеся шахрайством. Вони не припинять це робити. Я хочу, щоб в Україні ефективно працювали ті органи, які будуть встановлювати, притягувати до відповідальності і карати тих людей, які хочуть продовжувати красти, грабувати, гвалтувати і при тому насолоджуватися життям. Тобто в усьому винні некомпетентні органи? В усьому, так не можна говорити в усьому винні. Є ціла сукупність факторів, яка обумовлює поточний стан речей. І шукати просто крайнього і винуватого, мабуть, також не вдасться. Чому? Тому що, уявімо собі, детектив НАБУ. Йому дають документацію, він проводить, він мусить дотримуватися вимог закону про оперативно-розшукову діяльність, вимог кримінально-процесуального кодексу. І він бачить, що в таких умовах йому дуже складно зібрати належну доказову базу. Далі, якщо ми дивимося цю ситуацію навіть цим будинком, ми прекрасно розуміємо, що це оборудка, яка стара як світ. Але, якщо ви подивитеся з точки зору законодавства, так а що тут такого протизаконного? Коли НАБУ купує собі шкарпетки по 400 гривень, це законно. Хоча там так само можна вбачати певні підстави, що десь також хтось якийсь откатик получав. І таких прикладів є мільйон. Треба усвідомлювати, що проблема українського суспільства полягає, зокрема, ще й в тому, що ми не розуміємо, що всі ці люди, які ці схеми прокручують і які на тому збагачуються, вони мають прекрасних юристів, прекрасних радників, які спроможні намалювати цю схему в такий спосіб, щоб довести її протизаконність, буде дуже проблематично. От і все. Тому питання до законодавців. Шановні, перекривайте кисень, зробіть таку правову систему, в якій би не можна було такі схеми проворачувати і при тому вважати їх легальними, або так сірими схемами. У нас дуже популярна це сіра схема, яка начебто і не зовсім законна, але явно не протизаконна. Добре, дивіться, якщо тоді, до прикладу, ми говорили про НАБУ і спеціалізовану антикорупційну прокуратуру, не можуть достатньо ефективно виконувати свою роботу і впоратися із певними моментами, чому тоді навіть ті справи, які є, які передаються до суду, вони фактично є, але вони розвалюються не в НАБУ, не в САП, а вони розвалюються у судах. Так, тому що, а де вони мусили ще розвалитися? Вони можуть розвалитися або на етапі досудового розслідування, коли детективи рили і нічого не нарили. Тобто мається на увазі такого, що дійсно має ознаки скоєння кримінального правопорушення. Вони можуть розвалитися на етапі антикорупційної прокуратури, коли прокуратура, які там здійснюють процесуальне керування, побачить, що тут явно чогось бракує. Або на фінальному етапі вони розваляться в суді, коли позиція захисту виявиться більш переконливою, ніж позиція обвинувачення, і все. Тобто суди у нас незалежні, чесні, компетентні, повністю питання тільки у НАБУ і в спеціалізованій антикорупційній прокуратурі? Питання значною... НАБУ багато передало справ. Так, передало справ, але розумієте, в чому справа? Є Конституція України, де є презумпція невинуватості. Є чинне законодавство, де чітко визначено, що судовий процес в Україні має відкритий характер, змагальний характер, де сторони мають рівні процесуальні права.
Ну, якщо хтось вважає, що просто у нас ми повернемося зараз до ситуації, коли буде просто комусь там Мустафі Наєму чи ще комусь, просто чи Єгору Соболю, просто на когось тикати пальцем і говорити, він винуватий, і все, і цього достатньо. Ну ні, так ця система не працює. Тобто, як казав герой одного телесеріалу відомого американського, говорить, не треба підвищувати голос, зміцнюй аргументацію. Тому, якщо хтось, я просто хочу завершити думку, якщо завтра створить антикорупційний суд, От, про це я хотіла спитати, власне. то в цьому антикорупційному суді ці справи будуть так само розвалюватися, як вони сьогодні розвалюються в Солом'янському суді. Чому? Тому що в суді будуть сидіти судді, які будуть повинні зважати на норми чинного законодавства. Простий приклад. Якщо є така форма запобіжного заходу, як арешт з правом внесення застави, ну так от, добре, ви розглядаєте зараз в Солом'янському суді, суд говорить, заарештувати з правом внесення застави. Ну, заставу внесли, обвинуваченого чи підозрюваного випустили під заставу. Ну, завтра така сама ситуація в антикорупційному суді. Антикорупційний суд, керуючись вимогами чинного законодавства, так само може обрати такий запобіжний захід, як арешт з правом внесення застави. То у нас недостатньо виписаний доопрацьований кримінально-процесуальний кодекс? Абсолютно правильно. І не тільки кримінально-процесуальний кодекс, а в тому числі і кримінальний кодекс. Простий приклад. Пані Гаврилова, яка сьогодні проходить там в суді, її інкримінують незаконне збагачення. А вона говорить, а чому тут незаконно? А це взагалі не мої гроші. Це просто мені сусіди принесли. Ну, це ж не заборонено, щоб сусіди тримали кошти у мене вдома. Не заборонено, щоб моя бабуся чи матуся раптом просто чомусь пенсіонерка подарувала мені маєток під Києвом. Це ж не заборонено. Так зробіть, щоб це стало забороненим. Внесіть зміни в закони відповідно. А натомість Верховна Рада робить діаметрально протилежні речі. Вони на сьогоднішній день вже в Верховній Раді лежить ініціатива про те, щоб внести зміни в Кримінальний кодекс України і змінити формування статті про незаконне збагачення. Тобто вони хочуть взагалі цю статтю за великим рахунком кастрирувати, щоб за цією статтею їх в принципі не можна було притягати. Бо у нас важко взагалі тоді зрозуміти, яке збагачення є законним чи незаконним. От до чого я це веду. Ви вже задали справу Гаврилової, але там йде так само мова про те, що фактично здійснюється ще й тиск на суд, тому що секретаріат Кабміну пані Гаврилову фактично захищає. Ну, яким чином він захищає? Тим чином, що він надав їй характеристику чи ще щось. Так це не є захист. А коли народні депутати прилазять в суд і сидять там, це не є тиском на суд. А коли активісти запалюють шини перед приміщенням суду, це не є тиском на суд. Проблема полягає в Україні в тому, що у нас одна ситуація з формальними повноваженнями, а інша справа з неформальними впливами. Коли Януковича дорікали, що ти посадив Юлію Тимошенко, будь ласка, випусти. Він отак от робив, вибачте, морду кирпичом і говорив, так вибачте, у нас відповідно до Конституції судова гілка влади, вона є абсолютно незалежна. Я президент України, в межах своїх повноважень, я ніяк не можу вплинути на судову систему. І я ніяк не можу випустити Юлію Володимирівну, навіть якщо цього дуже захочу. Це не до мене претензії. Хоча всі в світі прекрасно розуміли, що суд виконав примітивне, тупе політичне замовлення. Ну, відчуваєте різницю? Але це тому, що все це функціонує не в межах наявних формальних повноважень, а в межах абсолютно неформальних впливів. І це є велика проблема. І що з цією проблемою робити? Ну, тобто, добре. Повертатися в правове поле і дуже жорстко бити по руках, якщо тільки хтось буде намагатися робити те, що виходить за межі його формальних повноважень. І все. Як це повернення здійснити? Змінять щось вибори? У 2019 році у нас вибори президента, вибори парламенту. Зміниться, скажімо, можливо, там персони, повернемося до правових норм чи як? Ні, боюся, що таким чином не зміниться. Тоді яким? Тільки шляхом введення додаткових обмежень на законодавчому рівні. Всі говорять про те, що там незаконне збагачення для посадових осіб. А я вважаю, що будь-яке збагачення посадової особи мусить бути незаконним. Простіше кажучи, якщо ти вчора пас гуся в Хотині, як деякі народні депутати, а сьогодні став народним депутатом і мультимільйонером гривневим, ну так мені здається, що цілком очевидно для кожної людини при здоровому глузді, ну що, мабуть, якщо ти вчора був ніким, а сьогодні в тебе дуже різко зросли статки, то, мабуть, це зростання статків пов'язане з тим, що ти перебуваєш на цій посаді. Мені здається, що це треба криміналізувати і щоб цього унеможливити. Дуже просто. Слухайте, дивіться, але вони цього не зроблять. Це якесь замкнене коло. Там хтось
неформальні домовленості, неофіційні статки в НАБУ. НАБУ працює неефективно. Є провадження в суд. Суд, там, скажімо, недостатньо, не знаю, компетентний або здійснюється тиск на суд. В суді справа розвалюється. Це якесь входить в замкнене коло. От ми з вами говоримо, а вирішення, воно якось ходить по колу і ні до чого не доходить. Правильно, тому що насправді архітектори цієї системи її збудували так, щоб вона була дуже комфортною для їхнього існування. І вони її створили. Давайте згадаємо, який супротив чинився запровадженню цього електронного декларування. Давайте подивимося, як Верховна Рада голосувала закон про очищення влади і чим це закінчилося, наскільки він виявився недолугим і недієвим. Так у мене просте питання. До кого я, як громадянин України, повинен висувати претензії щодо того, що закон про очищення влади виявився недієвим? До тих, хто завдяки цьому закону уникнув люстрації? Чи до авторів цього закону, які написали і прийняли такий закон недолугий, який дозволив деяким особам уникнути люстрації, в тому числі як у той персонаж, який зараз в АТО перебуває. І таких дуже багато було, які поїхали на 2 дня туди на екскурсію для того, щоб уникнути. Розумієте, ми повинні просто усвідомити, до кого ми повинні висувати претензії. І у мене сьогодні є претензії, чому великі борці з корупцією, антикорупціонери не ініціюють цілу низку внесень змін до Кримінального кодексу України. Зокрема, от я говорив, тобто закон України про запобігання корупції. Написано, що державні службовці не мають права отримувати подарунки дорожче за певну суму. Але далі йде пасаж про те, що за виключенням подарунків, отриманих від рідних. То чому досі жоден народний депутат, борець з корупцією, непідкупний власник квартири на Франка, не вніс туди, наприклад, таку зміну за умови надання цими родичами інформації про джерела своїх доходів? Чому вони цього не роблять? Я знаю чому. Тому що їм це не вигідно. Інформація про доходи, ви вже згадали про електронне декларування, але зараз не про депутатів і не про чиновників. Я хотіла запитати у вас про декларування для громадських організацій, громадських активістів, бо серед громадських організацій так само чимало антикорупційних організацій. Ваша думка щодо цього хотілося б почути. І, власне, пані Ірина Луценко, представник президента у парламенті, говорила про те, що Петро Порошенко запропонував альтернативу, щоб це було не декларування, а розширене звітування. Чи відомо вам щось про це? І чи має взагалі відбуватися певне звітування від громадських організацій? Я є прихильником, по-перше, нульового декларування, обов'язкового для всіх громадян України, для того, щоб зафіксувати статки. Для тих, у кого ці статки не відповідають їхнім доходам, запровадити сплату якогось податку і таким чином легалізувати ці статки. А далі вже від цього відстежувати дельту, хто як збагатився. І я є прихильником загального декларування доходів всіма громадянами України. Тому що лише цей крок дозволить ефективно боротися з корупцією. Тому що я повторюю, сьогодні, якщо мені скажуть, хочеш заробити там 10 тисяч доларів, чому б не заробити. А давай ти напишеш мені просто розписку, що ті 100 тисяч доларів, які НАБУ у мене знайшло у сейфі, це твої 100 тисяч. А за це я тобі відлистаю ці 10 тисяч. І я можу написати цю записку, це легкі гроші. А якщо я буду знати, що зараз я написав цю розписку, що це мої 10 тисяч доларів, а до мене завтра прийдуть з податкової і скажуть, друже, а звідки в тебе ці 10 тисяч доларів взялися? Вони задекларовані, з них податки сплачені. То я подумаю, чи варто мені це робити, чи не варто робити. Тому я думаю, що пані Гавриловою буде складніше знаходити людей, які будуть готові писати, що це їхні гроші, а не її гроші. Тобто, я взагалі не розумію позицію громадських активістів. Я декларував свої доходи як державний службовець. В тому числі електронне декларування. І я готовий сьогодні декларувати свої доходи як представник громадської організації. І нічого в тому не бачу поганого. Якщо хтось боїться цього робити, слухайте, то і або не хоче робити. Є всі підстави припускати, що, мабуть, цим людям є що приховувати. Що, власне, їм приховувати? На цьому будемо ставити 3 крапки. Пане Валентине, я вам дякую за розмову, Дякую. за візит до нашої студії. Валентин Гладких, політичний експерт громадської організації «Слово і діло», був гостем цієї ефірної години. За 5 хвилин прямий ефір телеканалу АТР продовжить заман кримськотатарського викладі Шевкета Матулаєва. Потім повертаємося у цю студію. Гостем буде Юрій Хануров, прем'єр-міністр України 2005-2006 років. Залишайтеся із АТР.